Високопосадовці міністерств, Генеральної прокуратури, СБУ, САП, НАБУ – перелік можна продовжувати. Ці люди мають забезпечувати дотримання наших з вами прав. Словом і ділом доводити, що вони гідні відповідати за дотримання демократичних свобод більше як 45 мільйонів українців. Ми хочемо вірити, що так і є, однак часто слова і реальні дії цих людей дуже різняться. Павло Дмитрович Петренко, міністр юстиції України. Народився Павло Петренко 17 липня 1979 року в Чернівцях. Там і здобув вищу освіту правника. Працював керівником департаменту правового забезпечення Ощадбанку. З 12 по 14 рік був нардепом і з 2 грудня 2014 року очолює Міністерство юстиції. Павло Петренко, як і його колеги-міністри, дає гучні обіцянки українцям, які далеко не завжди виконує. Відтак, за даними аналітичного порталу «Слово і діло», Павло Петренко дав українцям 119 обіцянок, з яких майже половину поки не виконав. Багато українців стикаються з судами, подають позови, виграють справи, однак виграти справу – одне, а домогтися виконання рішення суду – інше. Цю проблему розуміли і в Мін'юсті. От 6 лютого 2015 року Павло Петренко заявив, що планує завершити реформування Державної виконавчої служби протягом 2 років. До середини року прийняти закон щодо реформування органів виконавчої служби. Що стосується реєстраційної служби, ця реформа так само десь займе близько 2 років, так як і реформа виконавчої служби. 2 червня 2016 року Верховна Рада ухвалила закон, яким запроваджено змішану систему примусового виконання рішень та удосконалено процедуру виконавчого провадження. Однак з моменту заяви міністра пройшло не 2, а більше 3 років, а реформування досі триває. Візьмемо ще одну обіцянку міністра. 15 листопада 2016 року Павло Петренко заявив, що найближчим часом запустить інвестиційний проєкт по будівництву слідчого ізолятора за Києвом. Ми маємо візію, і вона вже найближчими тижнями запуститься у вигляді інвестиційного проєкту. Це питання щодо побудівництва нового СІЗО під Києвом і залучення через державне і приватне партнерство інвестор, який профінансує цей проєкт, для того, щоб з центру міст ми прибрали об'єкти з підвищеним ризиком. Однак 7 червня 2017 року з'явився лист від міністерства, де сказано, що ізолятор за Київ не перенесуть, бо не знайшли партнерів. І станом на квітень 2018 року, зі слів заступника міністра юстиції України Дениса Чернишова, інвесторів так і не знайшли. І до однієї з найсвіжіших гучних обіцянок міністра. 25 жовтня 2017 року Павло Петренко пообіцяв на початку 2018 року подати міждержавний позов проти Росії щодо українських політв'язнів. Можу анонсувати, що ми готуємо одну комплексну заяву міждержавну, позов саме по питанням політв'язнів, як Україна проти Росії. На початку наступного року ми будемо її запускати в суд, коли ми вичерпаємо всі можливості по дипломатичному поверненню там низки наших політв'язнів. Однак в озвучені строки в Мін'юсті не впоралися. Обіцяного початку року не вийшло, і вся Україна чекала аж до кінця літа, а точніше до 13 серпня. Отже, за даними аналітичного центру «Слово і діло», Павло Петренко не виконав 22 обіцянки. Ще 30 чекають зміни статусу – виконано або ж ні. В європейських країнах високопосадовці давно зрозуміли, що навіть одна невиконана гучна обіцянка може привести до відставки. І тому добре думають, що обіцяють своїм громадянам. І нашим високопосадовцям також час зрозуміти, що ми слідкуємо за їхніми обіцянками, і тому треба або робити, або не говорити.